Астрономи намагаються відновити понівечені росіянами телескопи на Харківщині. Радіоастрономічна обсерваторія Брауде з найбільшим у світі радіотелескопом ГУРТ та УТР-2 пережила окупацію. В будівлі росіяни облаштували командний пункт, а обладнання і антени знищили. Чи є можливість відбудувати науковий центр? Дізнавалися наші кореспонденти. Ціле поле вкрите антенами, що вишикувалися у формі велетенської літери Т. Так виглядає найбільший у світі низькочастотний радіотелескоп УТР-2, що приймає декаметрові хвилі у діапазоні від 8 до 33 МГц. В цьому діапазоні тут дуже важко працювати, бо дуже багато людських, скажімо так, завад. Радіозавад. Але це унікальні фізичні процеси, які можна спостерігати в космосі на цих частотах. Це вони дуже унікальні і тільки тут можна багато чого узнати. Групи антен сходяться до невеличкої двоповерхової будівлі такого собі центру управління. У лютому 2022 року науковці тут готувалися до чергового етапу спостережень за Юпітером у рамках місії НАСА. Кінець цій роботі, як власне й самому телескопу, поклало рашистське вторгнення. Ось вони сюди холодильники принесли, з якогось кафе вкрали. У нас такого не було. До свого колишнього робочого кабінету Михайло Сидорчук тепер змушений у повному сенсі цього слова видиратися. Від будівлі майже нічого не залишилося. Новенькі вікна, меблі, техніка, комп'ютери – усе це або розбито, або вкрадено. Натомість скрізь, наче тваринний послід, рашисти залишили сліди свого перебування. Бруд, залишки сухпаїв, написи на стінах. Нічого не залишилось ні в підземних колекторах, ні в основному зданні, ні вся вичислювальна, обчислювальна техніка, комп'ютери. Ну, все розграблено, все. Не тільки руснею, це треба відмітити, але й нашими доморощеними мародерами. Останніх, до речі, не зупиняє навіть те, що уся територія і досі вважається нерозмінованою. Єдине, що встигли зробити піротехніки, це перевірити під'їзні дороги та стежки, аби можна було потроху приводити до ладу будівлі, говорить місцевий завгосп. Тож ходять тут дуже обережно. В основному по дорожках, по асфальтованих, по ґрунтових дорожках. Бог його знає, що там може лежати, ми не знаємо. Сюрпризів було багатько. Вон навіть підірваному БК, і то порозкидало його. Бог його знає, що воно зірветься. Хлопці приїжджали, собирали і вибирали солдати для таких своїх нужд, яких патрончики такі, що можна ще стрільнути, забирали. І МЧСники приїжджали, два рази грузилися, ну, ще хвата. До настання холодів треба утеплити хоча б один будиночок, щоб можна було розмістити охорону, робітників та науковців, каже пан Анатолій. Потім можна буде братися за інші будівлі. Вони геть усі розбиті. Окупанти там ховали свою техніку, а в головній взагалі влаштували командний пункт. Хоча ось цей ангар, кажуть, не шкода зовсім. Саме він постраждав недаремно. Тут ховався російський танк, що дуже дошкуляв і нашим військовим, і селам навкруги. Тож його у цьому ж ангарі підбили. Та найперше, чого зараз потребує телескоп – це електрика. Зараз усе живиться від невеличкої сонячної батареї, але її потужності до нормальної роботи не вистачає. Тож треба якнайшвидше заживити телескоп від мережі, та це буде непросто. Масштаб руйнувань величезний. Повністю заміна кабелів. І високих, і низьких. Ну і розводки всі. Вони всі кабеля порубані. Є перебиті від обстрілів, є порубані. Навіщо росіянам треба було нищити усе навкруги? Питання без відповіді. Очевидно лише, що після майже 7 місяців окупації телескоп, що не мав аналогів у цілому світі, доведеться фактично будувати заново. Ну, для цього треба електрика, розмінування і багато-багато грошей. Де їх взяти, не знаю. Все можна зробити. Ми в такому вигляді, як є зараз УТР, це не має сенсу його треба його перебудувати вже на більш сучасний лад.
Трохи збоку видніють антени дещо іншої форми, точніше диполі, яких називають вчені. Це вже гурт – гігантський український радіотелескоп. Його почали будувати ще на початку 2000-х. Він мав бути наступником УТР-2, але зіткнення із руським міром гурт також не пережив. Диполі на обох телескопах посічені уламками, покривлені вибухами, тож поки що наукова діяльність інституту дуже обмежена. У нас є система така «Уран». Маленькі антенки по Україні розбросані. Зараз вони трохи перехопили міжнародні програми, скажімо, по Юпітеру. Втім, ані від участі в міжнародних проєктах, ані від досліджень інших планет та галактик харківські вчені не відмовляються. Інститут подав заявку на фінансування за програмою «Горизонт Європа», що дасть можливість приєднатися до величезного радіотелескопа «Лофар», станції якого базуються у різних країнах Європи. Наталія Діденко, Світлана Прокопчук, В'ячеслав Душка. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».